І в продовження теми – громадський транспорт. Це чи не єдиний спосіб пересуватись Кіровоградом для пенсіонерів. Однак, щоб потрапити до маршрутки, літнім людям доводиться постаратись. На заваді стають водії, які не бажають втрачати заробіток через пільговиків і возити їх безкоштовно. Як справляються із такими перепонами, кіровоградські пенсіонери розповіли нашим журналістам. Петро робочий пройшов усю війну, проте зараз пройти навіть кілька кварталів йому складно. Через проблеми зі здоров'ям ветеран постійно користується громадським транспортом і вже неодноразово був свідком нетактовної поведінки водіїв. Останній інцидент трапився з ним на 108-му маршруті. Підігла маршрутка. Я зрозумів, що стояв день пенсіонер. Перед нами, значить, молодий чоловік сів, ну, а я пішов до дверей, він перед санким захопнув і поїхав. Показує, що до слідчого маршруту я встановив, то і пора вже сіли. Кажу, так і так. Він каже, а він це каже, крутий такий, що нікому не підчиняється. Оце не ПНР. Слова чоловіка підтверджує і громадська активістка. Там на конечній у них заведено у водителей так. Значить, скільки б не стояло людей, пенсіонерів, це тільки два можуть мають право зайти. Третій, вони вже кричать, піднімають цілу революцію. Хоча їдуть пустині. Щоб уникнути подібних ситуацій, треба ідентифікувати кожного водія, вважає жінка. Щоб, ну, як в інших учреждениях, наприклад, заходиш, висить бірочка, конкретна фамілія, ім'я, отчество. Подібну ініціативу планують втілити в транспортному управлінні. Там обіцяють оприлюднити список водіїв, за яким кіровоградці зможуть віднайти порушника і поскаржитись на нього. Ми зараз надаємо інформацію в такому розрізі, як в новинах. Загальний перелік у нас, в принципі, в управлінні є, кожен бажаючий може з ним також ознайомитись. Також проведемо роботу щодо його розміщення на офіційному сайті. В профільному управлінні застосовують санкції до недобросовісних водіїв. Проте, говорять, це мають робити і самі перевізники. Чи це так, нам дізнатись не вдалося. Перевізники, до яких ми звернулись, не стали спілкуватись з журналістами. Андрій Васильович сьогодні нету і не буде. Ніхто нічого не може сказати. Ветеран Петро Семенович про інцидент, який трапився з ним, повідомив на губернаторську гарячу лінію. Скарги про непрофесійну поведінку шоферів до контактного центру надходять постійно. Говорить його керівник. Данное обращение относится к категории услуг, имеет свой отдельный классификатор. Как правило, содержание всех этих обращений хамское отношение к жителям пожилого возраста. Тим часом Петро Робочий каже, залюбки платив би за проїзд, але за умови, якби витрати на транспорт відшкодовувались. Я інвалід старої групи Великої Вітчизняної війни. От я маю його на те, що, пожалуйста, нехай мені доплачують до пенсії. От я буду платити це, ну що ж не робиться. Я би доплачував мені до пенсії, чи потратив би їх на проїзд, потратив би на ті дивиці, я ходив би пішки. Яна Семенюк, Ігор Токар, Іван Фоміченко, Анатолій Басистий. День за днем.